Всім привіт! Дане відео я знімаю на основі коментаря, нагадування одного з глядачів мого каналу. Виявляється, я влітку робив відео про сушку домашньої кураги. Обіцяв зняти відео про кінцевий результат, але цього не зробив. Я не буду розказувати довго по причині, скоріше за все я просто забув. Але, можливо, є ще такий варіант, я просто заплутався в двох своїх каналах, тому не зняв відео на цьому каналі. Так от, дійсно, влітку я знімав ролик про сушку кураги. Я курагу цю сушив і насушив ось таку от, зараз я вам просто продемонструю, ось таку от торбину кураги. Це, скажу так, не торбина з курагою, де насипані оці от плоди сушені абрикоса, а це торбина, в якій, я зараз встановлю камеру, в якій, ось покажу вам, там от лежать такі палички. Ну, ви побачите на відео, чому ці палички там, як так вийшло, я відсуну торбину в сторону, а палички вже дістану. Ось, я зберігаю курагу ось в такому вигляді, на паличках. Вона в мене в цій торбині на балконі висить, лоджія в мене, лоджія засклена. Там якби прохолодно, не сиро, низька температура, не заведуться ніякі жучки. Тепер по кінцевому результату. Абрикос, після того, як він висихає, в даному випадку це половинки абрикоса, він практично зменшується в 3 рази, можливо навіть 3,5. Стає таким зморщеним, тьмяним, неживим, але він не стає твердим як дерево, все-таки оці плоди, вони такі мають якусь пружність. Маленький, ще раз повторюсь, і якщо, до речі, навіть якщо плод ви плід спілий, повісили сушитись, він чомусь, солодкий плід ви повісили сушитись, він після того, як висихає, стає трішки такий, з такою кислинкою. Не знаю, з чим це пов'язано, але так воно є. Після того, як я наробив багато собі такої от кураги, я зробив висновок. 99%, можливо навіть, скажімо так, у всіх супермаркетах, які я знаю в Рівному, в Луцьку, от де я після цього, як почав робити фрукти, звертав увагу, всюди продають не ту курагу, яка повинна бути. Тобто вся курага оброблена якимись хімічними речовинами, скоріш за все парами сірки, щоб вона була блискуча, прозора, апетитна на вигляд, а вона такої не може бути. Для порівняння візьміть сушений урюк, подивіться, який він, і ви побачите, що урюк відрізняється від кураги. Чому вона така прозора, не зрозуміло. Ну як, зрозуміло, щоб на неї звертали увагу і її купували, але з того часу я куплену курагу не купую. Результатом задоволений. На слідчий рік, якщо все буде гаразд, якщо десь буде здоров'я і все складеться, курага буде теж в мене знову на лоджії сушитись. Сушиться навіть, якщо на вулиці похмура погода, вітер робить теплий літній свою справу і курага висихає, тобто половинки абрикосів. Звісно, половинки мають бути нанизані на таку паличку. Як це робиться, ви подивитесь. На ниточці це не виходить, не проходить цей варіант, вони збиваються докупи, а на паличках, на такому дерев'яному брусочку, як в мене, все вийшло. По споживанню. Споживати можна, я пробував жувати, вона така суха дуже курага, жувати не дуже, мені більше сподобалось, я для експерименту взяв кілька паличок і зняв з паличок плоди, положив їх кружку залив звичайною холодною водою, це ввечері я робив і лягав спати. Вранці цю воду можна пити, виходить такий компот, а плоди набираються вологи і стають як половинки абрикосів. Дуже смачні,
на смак. Тим більше я знаю, що це справжній продукт, нормальний, без використання якихось хімзасобів. І ще один момент, який я хочу наголосити на майбутнє, можливо, хтось буде теж повторювати мої отакі от експерименти. Зберігання. Абрикоси це, якщо не помиляюсь, червень місяць, липень дозрівають. Відповідно, за недільку, за півтори, максимум за дві у вас висучиться і вийде отака курага. Відразу потрібно десь ховати ці плоди. Можливо, їх в банку якусь складати, закривати кришки герметично, чи в вакуумну якусь упаковку, або в прохолодне місце. Я мав необережність перед поїздкою в Карпати. Принісся, положив в кухню. В кухні тепло, сонце заходить, все обіду нагріває. І коли я приїхав через 10 днів, у мене завелись черв'ячки. Тобто міль завелася. Я вимушений був всю курагу переморозити. Це, не думаю, що це повпливало на її якість, але вся курага була, у мене побувала в морозильній камері. Замерзла, замерзли черв'ячки, потім я все це перебрав, кожну передивився половинку і вже положив десь в прохолодне місце. А в принципі я результатом задоволений. Спробуйте ви на слідуюче літо, беріть абрикоси, збирайте, відділяйте кісточки, робіть половинки і сушіть себе десь там на балконі чи де у вас вийде. В принципі це все, що я хотів сказати. Дякую, що дивились. Побачимось.